Подарунок до Дня знань від благодійного фонду «Фортеця» отримала Городище Пустоварівська загальноосвітня школа. День фізичної культури та спорту у Володарці. Кубок Володарського району з футболу серед аматорів суботнього дня відбувся на районному стадіоні «Колос». На Тетіївщині розпочали омолот соняшника. З 1 вересня розпочався двомісячник Червоного Хреста, у рамках якого проходить акція «5 картоплин». Увага! Діти на дорозі!